Доброго дня, шановні учасники, дуже раді вас бачити з нами. Будь-які перепони нам не є перепонами, і ми продовжуємо наше активне спілкування, фахове спілкування за темами, які ми і до карантину планували, але переносимо їх просто в інший формат. Сьогодні ми будемо з вами говорити про академічну доброчесність з нашими партнерами і друзями, представниками американських рад. Я бачу, що ще доєднуються люди, але ми вже дали свої 5 хвилин і такі церемоніальні, і будемо починати, щоб не забирати час у вебінару. Але маю ще раз нагадати, будь ласка, подивіться зараз ще раз на свої екрани. Ми хотіли всіх вас бачити, і всі ми з вами вже скучили один за одним, і навіть від цих екранних форм спілкування також скучили, але технічно нам буде набагато більш зручно і буде правильно, якщо ви перевірите. Будь ласка, бо я зараз бачу, і всі інші бачать, що не всі це перевірили. Вимкніть, будь ласка, свої мікрофони, щоб будь-які звуки не йшли в ефір і не заважали. І вимкніть, будь ласка, камеру. Ми будемо домовлятися із нашими спікерами, яких я зараз вам представлю, таким чином, що тільки один спікер і його презентація будуть на екрані. Це не буде відволікати інших. Ну, я сподіваюся, що мені не треба представлятися, але ще раз нагадаю вам, вся команда наша проєкту «Вивчай та розрізняй» сьогодні з нами тут на вебінарі. І я Олена Тараненко, Любов Квасюк, менеджерки проєкту, координаторка проєкту Тетяна Тарінкова і асистент проєкту Катерина Павлова. Ми всі працюємо зараз, зокрема, і над чатом, я маю на увазі вебінар, який ми зараз будемо починати. Будь ласка, зверніть увагу, ще раз перевіривши, що були вимкнені ваші камери і мікрофони, зверніть увагу, будь ласка, на наявність чату і можете нам написати, як вже багато хто скористався, бачу, цією можливістю, написати нам, з яких ви міст, хоча ми всі вже майже по іменам і прізвищам. Дякую. І представляю вам із задоволенням наших спікерів, які будуть сьогодні говорити на тему, яка дуже близька до медіаграмотності. Фактично, це не можна собі уявити одне без іншого, бо академічна доброчесність і медіаграмотність – це абсолютні правила інтелектуальної людини, академічно доброчесної людини, яка має бути одночасно і медіаграмотною. І сьогоднішній вебінар не просто присвячений академічній доброчесності як такої, як термінологічному, понятійному апаратові цієї теми, але вона саме специфікована нашими спікерами під заклади вищої освіти. І сьогодні з нами будуть Тарас Тимочко, прошу, пане Тарасе, помахати нам і привітатися з нами. Доброго дня всім, доброго ранку. Добрий день. І Яна Чапайло, яка буде другою спікеркою, за чергою другою нашого вебінару. Пані Яно. Доброго ранку. Також нас чує і знаю, що сьогодні серед слухачів, не спікерів, але учасників нашого вебінару, є ще одна представниця цієї програми американських рад, Марта Томахів. Також радо вітаємо її, як і всіх членів нашої команди і всіх учасників нашого вебінару, до якого ще продовжують доєднуватися учасники, але ми вже будемо починати. І перший спікер, пане Тарасе, бачу, ви вже готові, і з задоволенням передаю вам цей віртуальний мікрофон. Будь ласка. Супер. Дякую, пані Олено. Вітаю усіх сьогодні. Дякую, що доєдналися до цього вебінару. Мені дуже приємно, що навіть в період карантину і такої самоізоляції ми можемо проводити такі речі. Мені здається, попередній наш вебінар довів те, що він може бути ефективним, корисним навіть в таких умовах. Я дуже сподіваюся, що всі речі, почуті сьогодні тут,
будуть цікаві, корисні вам. І більше того, ми всі разом зможемо їх аплікувати на практиці дуже скоро, коли потрапимо назад в стіни наших навчальних закладів. Колеги, мене звати Тарас Тимочко. Ще раз нагадаю, я координую проєкт сприяння академічній доброчесності в Україні, який адмініструється американськими радами з міжнародної освіти. Кілька слів про наш проєкт. Ми почали свою роботу в 2016 році. Ми працювали з 15 університетами як основними учасниками нашого проєкту, але так само мали можливість долучати інші університети до нашої дискусії, до обговорення питань академічної доброчесності. Інколи намагалися дати певні поради, консультації щодо того, як розвивати інфраструктуру академічної доброчесності в себе на кампусі. Сьогодні я знаю, що більшість із вас – це представники педагогічних університетів, і це супер, тому що ми намагалися побудувати місток між вищою і середньою освітою, і ви, як представники педагогічних університетів, є тим містком, насправді, між одним і другим рівнем освіти. Я дуже сподіваюся, що ви зможете аплікувати деякі речі, які ми сьогодні порадимо, можливо, або запропонуємо вам. Як в вищих навчальних закладах, так само зможете їх аплікувати в аудиторіях, навчаючи майбутнє покоління вчителів, педагогів. Також хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що ми будемо говорити з вами про академічну доброчесність і впровадження інституційних політик з академічної доброчесності. Загалом, що ми обговорюємо на сьогоднішньому вебінарі? Загалом, принципи академічної доброчесності, їх важливість, для чого взагалі нам концепт академічної доброчесності в плані розвитку освіти, в плані підвищення якості освіти, які найбільш поширені порушення, яка проблематика, яка проблема в Україні існувала і існує, що ми можемо зробити для цього, щоб зарадити цим проблемам. Також ми оглянемо трошки державне законодавство, тобто політики на державному рівні. Потім перейдемо до деяких критеріїв акредитації освітніх програм, які стосуються академічної доброчесності. Оцінимо міжнародний досвід, точніше представимо деякі з корисних речей, які ви можете і запозичити для своїх навчальних закладів, для своїх практик, для того, щоб оцінити, наскільки ефективною є ваші політики в вашому навчальному закладі і що можна зробити для того, щоб підвищити ефективність цих політик. Ми також поговоримо сьогодні про рекомендації та досвід університетів. Деякі з рекомендацій ви, можливо, вже бачили в попередньому нашому вебінарі, але я хочу звернути увагу, що ті речі, про які ми будемо сьогодні говорити, вони будуть напряму стосуватися вищої освіти. І, знову ж таки, наш проект має більший досвід, насправді, роботи з вищими навчальними закладами, ніж середньою освітою. Тому тут в нас є більше матеріалів, більше підґрунтя для представлення вже досвіду деяких з наших університетів. Я надалі поговорю з вами так само про курс основи академічного письма, про навчання взагалі здобувачів освіти щодо академічної доброчесності та академічного письма. Дасть певні поради, як розробити кодекс честі, як зробити його ефективним насправді, а не лише документ на папері. І ми поговоримо про деякі матеріали та загальні ресурси для використання, які можуть бути корисними для вас в даному аспекті академічної доброчесності. І отож, що таке академічна доброчесність? Я, як і на попередньому вебінарі, звертав вашу увагу на те, що будь-яка політика, будь-які норми, які є інституціоналізовані, вони базуються завжди на принципах. Так само і академічна доброчесність – це концепція, яка має свої принципи і на яких побудована будь-яка політика навчального закладу, який сповідує, скажімо, концепцію академічної доброчесності, як основи, як передумови, я б сказав, якісної освіти.
Не буду я перелічувати ті речі, які ви бачите на екрані: чесність, мужність, віра і так далі. Ось всі вони, ви просто приймайте їх зараз як такі, які є фундаментальними для всіх подальших речей, які ми сьогодні будемо обговорювати, і зможете в подальшому під час нашої презентації прослідковувати, яким чином ті чи інші рекомендації стосуються або побудовані на цих принципах. Ще також хочу звернути вашу увагу відразу так от з першого майже слайду на ресурс, де ви можете знайти більше інформації про фундаментальні цінності академічної доброчесності, розроблені в 90-х роках одним з дослідником Доном МакГейбом, американський професор, який якраз і є, вважається насправді засновником концепції академічної доброчесності в вищій освіті. І ви зможете знайти матеріал і насправді видання, таку брошуру «Фундаментальні цінності академічної доброчесності» на сайті ICAI, тобто це International Center for Academic Integrity або Міжнародний центр з академічної доброчесності. Це наші хороші друзі і партнери, з якими ми вже не один рік спілкуємось, встановлюємо все тісніші зв'язки, партнерство і, сподіваюся, все тіснішу співпрацю в майбутньому. Ось ви можете знайти там версію оригінальну в англійській мові. Так само ми приклали зусиль та переклали цей документ на українську мову. Він так само є опублікований і в нас на сайті, і так само на сайті ICAI. І ви можете знайти україномовну версію там, на сайті наших партнерів. Так само дуже часто виникають запитання щодо цього слайду, щодо цієї інфографіки. І в попередньому вебінарі до нас зверталися, де ми можемо отримати високоякісні файли для друку цієї інфографіки. Ви бачите тут внизу два посилання SIAPORG.UA. На нашому сайті ви зможете знайти інфографіку для веб-використання, а також для принта. Тобто ви зможете їх в високій якості роздрукувати в будь-якому вже з форматів. Рухаємось далі. Для чого нам академічна доброчесність? І чому це важливий аспект життя університету? І чому це повинна бути норма будь-якої інституції, яка працює в сфері освіти? В першу чергу хочу звернути вашу увагу, що цей слайд зазвичай демонструється нами для студентів, як для студентів та викладачів університетів, як такий, який пояснює користь, так, від академічної доброчесності, так, від застосування певних практик, принципів та політик в університеті. Отож, академічна доброчесність або academic integrity, як називають англійською мовою, якщо вона побудована на ефективній політиці закладу освіти, якщо заклад освіти і дуже важливо адміністрація закладу освіти розуміє необхідність цього явища, тобто розуміє необхідність застосування принципів академічної доброчесності в навчальному процесі і побудови освітнього процесу на принципах академічної доброчесності, в кінцевому результаті з часом, оскільки ми маємо розуміти, що для того, щоб будь-які речі, які ми впроваджуємо в освітній процес чи взагалі в суспільне життя в будь-яких проявах, вони повинні інституціалізовуватись. Що це означає? Вони повинні повторюватись і ставати практикою, яка кожного разу повторюється, тобто є циклічною. Це призводить до того, що насправді ці норми стають усталеними, вони стають певною звичкою, і ви виконуєте, дотримуєтесь їх абсолютно несвідомо вже навіть, як учасники освітнього процесу. Внаслідок цього будь-який університет, який будує свій освітній процес на принципах академічної доброчесності, здобуває довіру. Чию довіру може здобути університет? Ну і тут ми зазвичай студентами говоримо про те, що важливою є довіра до вищих навчальних закладів, чи взагалі до навчальних закладів і до освітньої системи,
багатьох стейкхолдерів, які отримують, так би мовити, мають зацікавленість, та? Тобто мають зацікавленість в результатах цієї освітньої системи, освітньої структури. І це в першу чергу роботодавці, держава, як основний, напевно, використовувач освітніх послуг, це загалом суспільство, це підприємства, це наукова спільнота і так далі. Але якщо найбільш практично і на найбільш практичному і показовому рівні поглянути, то довіра дуже важлива в короткостроковій перспективі до університетів, саме коли вони проводять вступні кампанії. Чому? Тому що від довіри залежить те, яким чином суспільство бачить навчальний заклад, як воно може його охарактеризувати. Ми зазвичай, коли, і вибачте за, можливо, трошки спрощений такий приклад, але кожного разу, коли ми заходимо в магазин, ми обираємо товари за тим, ми їх ділимо насправді на дві категорії. Ми звикли бачити все в досить таки бінарному вигляді. Ми ділимо все на хороше і погане, і ділимо на те, що ми би купили в будь-якому випадку, тобто би хотіли купити принаймні, і те, що ми би ніколи не купили. Таким чином, в нашому баченні ми зазвичай намагаємося ділити все, категоризувати в чорне і біле, в хороше і погане. Для того, щоб стати білим або хорошим університетом, потрібно якраз мати цю суспільну довіру. І повірте, що коли ви просто звернете увагу на те, яким чином суспільство зазвичай, чи батьки навіть говорять, про куди би порадили ви вступити, в який університет вступити краще і так далі. Часто навіть мені задаються запитання, тому що ми маємо трошки вже досвіду роботи з різними навчальними закладами. То батьки насправді, чи студенти, абітурієнти, вони зазвичай намагаються знайти певні індикатори оцієї хорошості, оцієї якості університету. І якщо вони стикаються з певними негативними якимось тенденціями, якщо вони бачать, що університету або випускникам певного університету після закінчення, після навчання в ньому, не надто легко знайти роботу, не надто велика довіра роботодавців до цього університету, то він не буде хорошим, так? З іншого боку, ми так само, якщо ми чуємо весь час і маємо на слуху те, що даний навчальний заклад, він бере участь в різних проектах, до нього роботодавці прислухаються в рамках консультацій, будь-то з бізнесу, будь-то з вирішення будь-яких проблем в суспільстві, в бізнесі і так далі. Якщо ми бачимо, що цей університет і випускники цього університету є успішними в своїй кар'єрі подальші, ми вбачаємо цей університет як хороший. Більше того, дуже часто, і це насправді хороший показник, дуже часто все більше уваги приділяють тому, яким чином відбувається навчальний процес. Хто викладає в цьому університеті? Наскільки цікаві є лекції? І ви знаєте, покоління студентів, абітурієнтів, які зараз вступають в вищі навчальні заклади, все більше приділяють цьому увагу. І в рамках інформаційного суспільства, в інформаційну епоху, досить легко насправді знайти фідбек, тобто зворотній зв'язок, відгуки різних студентів, які вже навчаються в університеті, наскільки якісно відбувається освітній процес, наскільки цікавими є лекції, наскільки кваліфікованими є викладачі, наскільки суворими є вимоги і наскільки якісною є освіта в цьому університеті. Таким чином формується поняття «хороший університет» в очах суспільства, і це призводить до того, що ці дві категорії – хороші і погані університети – вони мають різні benefits, що називається англійською мовою. Хороші університети зазвичай будуть мати benefits, ну це не вичерпний перелік, але основний – здебільшого
будуть отримувати більше фінансування, будь-то з державних джерел, будь-то з заключення контрактів з університетами, здобувачами освіти, роботодавцями, замовниками різних послуг освітніх, інших, чи замовниками, наприклад, різних наукових розробок і так далі. Це так само допомагає університету, довіра і статус хорошого університету, допомагає університету побудувати ефективнішу проєктну співпрацю, більш широку, більш різноманітну співпрацю з цим університетом. Ну і знову ж таки, в кінцевому результаті ви маєте визнання. Ви маєте визнання не просто маленької когорти якоїсь соціальної групи, ви маєте суспільне визнання на загальнонаціональному, на загальнодержавному рівні, на загальнорегіональному, тобто там європейському, чи на загальносвітовому рівні. І тут вже можна говорити про рейтинги університетів, про здобутки університетів в плані якості, в плані того, як вони функціонують, як вони виконують свою місію, а саме надання якісної освіти і виховання майбутніх поколінь задля успіху самої держави, самого суспільства. Ну і в кінцевому результаті, знову ж таки, ви отримаєте кращих студентів в такий університет, тому що так чи інакше університет, отримуючи таку репутацію, отримує кращих абітурієнтів з вищими балами ЗНО, якщо говорити про міжнародних студентів, то все більше студентів хочуть вступити саме в цей університет. І так само, відповідно, кращі викладачі, ніхто не відмовиться з викладачів працювати в більш рейтинговому, більш престижному, більш якісному, ну, відповідно, хорошому університеті. Поговоримо трошки про порушення, часті порушення, найбільш поширені порушення академічної доброчесності. Я знаю, що більшість з вас всіх їх знають. Просто хочу зупинитися на тому, щоб, як перейти до будь-яких порад чи огляду політик. Найчастіше порушення, яке існує в нас, це списування. Зупинятись на ньому не знаю, чи варто, але скажу точно, що найскладніше в рамках нашого 4-річного досвіду було завжди переконати студентів чи школярів про те, що списування – це проблема. Ми часто звертали увагу на те, що списування – це так само значне порушення і починається все з нього. Потім все може перерости в значніші, більш серйозніші порушення академічної доброчесності, якщо ніхто не реагує на списування, якщо викладачі, наприклад, чи вчителі толерують списування, то це може призвести до того, що сприйняття такого толерування може перерости в більші значніші порушення, як будь-то плагіат, чи будь-то хабарництво, чи інші види в майбутньому. Так? Плагіат. Ну, так само тут варто зазначити, що тут мова йде про академічний плагіат в такому його розумінні. Яка різниця між академічним плагіатом та плагіатом в ключі закону про порушення авторських суміжних прав чи інтелектуальної власності? Плагіатом академічним вважається той, який, по-перше, порушує авторські права, з іншого боку, він так само порушує наукову і академічну етику. Він не вказує на першоджерело запозичення інформації. Він таке порушення має підґрунтя певної неповаги насправді до авторства. Якщо говорити про плагіат в рамках закону про авторські суміжні права, то там обов'язковим компонентом для того, щоб порушення відбулося, потрібно порушити якісь певні майнові чи моральні права автора. Плагіюючи, тобто, і тут є якраз велика різниця. Тобто, для того, щоб суд по факту розглянув ваше клопотання щодо порушення авторських прав, вам потрібно, щоб сам автор подав скаргу, так, в суд, в певній інстанції,
для того, щоб довести, що його майнові там чи якісь моральні права були порушені. А в рамках академічного плагіату не обов'язкова присутність автора, не обов'язково, щоб позов чи скарга надходила від самого автора. Це зазвичай, навіть якщо студент чи здобувач освіти, чи науковець порушує певні права інтелектуальної власності чи авторські права, не обов'язково, щоб сам автор заявляв про це, достатньо, щоб ззовні інша людина або контрольний орган, який приймає, скажімо, там письмову роботу, звернув увагу на те, чи було надано кредит посилання на автора оригінального тексту. Щодо плагіату, це одна з великих таких значних проблем в Україні. Ми трошки далі про це так само звернемо на це увагу. Хабарництво. З нашого досвіду ми бачимо, я не буду зупинятися на формулюванні і описі цієї проблеми, тому що вона досить є очевидною. Але хабарництво – це те порушення, яке насправді в рамках вищої освіти, ми насправді за 4 роки дуже мало стикалися з будь-якими інструментами чи з будь-якими політиками, які спрямовані проти хабарництва або для того, щоб його побороти. Воно є так само тим порушенням, яке дуже складно виявити, оскільки це, по суті, контракт між двома особами, які зазвичай не розголошують про це нікому. І тому ви не зможете ззовні якби оцінити чи зловити когось за руку і виявити факт хабаря. Fake science. Що це таке? Це, по суті, фейкова наука, це, по суті, псевдонаука. І тут в мене використаний як ілюстрація один з номерів журналу Forbes, тобто обкладинка одного з номерів журналу Forbes, де зображена Елізабет Холмс, відома підприємниця, яка досягла в своїй кар'єрі чималих досягнень, але так само досягла чималих, скажімо, провалів та невдач. Чому саме пов'язуємо ми тут фейкову науку з Елізабет Холмс? Якщо ви почитаєте такі книги, наприклад, Bad Blood або Need for Blood, якщо я не помиляюся, це є документальний фільм HBO, або взагалі загуглити в інтернеті історію Елізабет Холмс, це досить цікавий кейс. Вона була засновницею компанії Terranos, маленького стартапу, який в 2015 році представив одну з наукових розробок аналізу крові. Як вони представили, як сама компанія представила цю розробку, це метод аналізу крові, який дозволяє проводити досить швидкий аналіз і досить дешевий. І його можна проводити по факту там раз в тиждень самостійно без допомоги лікарів. На додачу до аналізу, до цього методу аналізу крові, компанія Terranos представляла розробки такого собі принтера аналізу крові. Так? Тобто це така машина, коробка розміром з офісний принтер, в яку ви можете завантажити капсулу з одним-двома мілілітрів крові. Ви можете побачити якраз на ілюстрації пані Холмс тримає цю маленьку капсулу, яка дозволяє проводити такий аналіз самостійно. Можете завантажити в цей пристрій, і він по факту вам роздрукує чи надійшли на мейл ваші показники крові, тобто проведе їхній повний аналіз. Що цікаво було те, що компанія говорила про те, і взагалі пані Холмс говорила про те, що достатньо капілярної крові для того, щоб провести всі види аналізів, що насправді було надзвичайно дивним для будь-яких лікарів чи медичних працівників, оскільки з капілярної крові неможливо насправді зробити будь-які, всі види аналізів
крові, ще тим більше в такій маленькій кількості, беручи в такій маленькій кількості аналіз крові. Кінцевий результат який? Через два роки компанія Theranos досягла капіталізації приблизно в 9 мільярдів доларів. Це фантастична сума, і це одна з найбільш динамічних компаній, яка отримала стільки інвестицій. Через два роки було викрито, що насправді метод жодного разу не був підтверджений лабораторно, що розробка пристрою, який представляла компанія Theranos, абсолютно не працює, хоча вони нібито намагалися його таки розробити. І в кінцевому результаті пані Холмс та її колеги заявили про те, що вони насправді і не мали ніколи цієї розробки, вони просто представляли ідею. Хоча, якщо ви переглянете будь-які презентації компанії Theranos, то ви побачите, що вони говорять дійсно про готові продукти, які от-от поступлять в виробництво. Ну, цікавий ще кейс додам, що штат Аризона навіть через розробку компанією Theranos прийняв власне законодавство, яке дозволяло без прескрипшенів, без рецептів лікаря проходити аналізи крові. Тобто це дозволяло будь-якому пацієнту проводити аналіз крові самостійно, без будь-яких рецептів лікаря чи вказівок лікаря, що дозволяло компанії Theranos ніби вийти на ринок штату Аризона і якраз активно продавати своє обладнання і свою методику аналізу крові, але в кінцевому результаті вийшло те, що вийшло. Тобто ви можете побачити, наскільки може бути великою брехня і до чого вона може досягати і куди вона може рости. Це, до речі, кейси, про які ми зазвичай говоримо студентам, для того, щоб проілюструвати, наскільки загрозливими бувають випадки академічної недоброчесності. І ви так само можете ним скористатися, дізнатися більше про цей чи інші випадки, які є досить резонансними. Ghostwriting, що це таке? Насправді, часто складно сказати, що перекласти цей термін на українську мову. Насправді, ghostwriting – це надання послуг з написання робіт письмових. Найбільший ринок збуту письмових робіт – це Західна Європа, а ще найбільший – це Сполучені Штати. І найбільший постачальник таких послуг, тобто написання академічних текстів на продаж країни Східної Європи, зокрема Україна, Білорусь, Росія, так само в цю когорту потрапляє Пакистан і так само Кенія. Ну, в різні часи різні рейтинги, але ви побачите часто, що Україна з'являється в різних статтях, які описують ghostwriting в досить негативному ключі. І ну, в нас насправді такий бізнес є легальним і, на превеликий жаль, в нас ці послуги розглядаються як послуги з надання допомоги чи консультації, а сама робота написана там автором і продана замовнику, вважається як зразок для написання робіт. Тобто нам тут треба працювати над нашим власним законодавством. Я вам скажу більше, навіть Сполучені Штати ще поки що не мають вирішення цієї проблеми. Зараз є насправді дві ключові ідеї, які обговорюють наукові кола. Як побороти ghostwriting? Перша – це впровадження технології Turnitin з визначення оригінальності тексту, тобто авторського стилю, і звірки авторського стилю студента, який писав попередні роботи, з тими роботами, які він надсилає наступного разу. Інший метод – це таке більш ґрунтовне і більш глибоке оцінення самої роботи, тобто захисту, усного захисту роботи. Добре. Ви побачите, якщо оглянете більше, і, зокрема, зверніть увагу на ресурс ICAI, academicintegrity.org, там надзвичайно багато різних статей, відгуків американських, взагалі англосаксонських
скажімо так, науковців чи викладачів, які стикаються з цією проблемою і пишуть якраз в блогах чи в наукових статтях про цю проблему і пропонують свої певні рішення, як її можна побивати. Інші речі, на яких я не хочу зупинятися, тому що вони є... так, тут є більш деталізований перелік тих порушень, які можуть трапитися так, в рамках освітнього процесу. Це і самоплагіат, це там шпаргалки, фальсифікація, фабрикація даних. Більшість з цих речей, вони є описані в нашому законодавстві, і ми зараз до нього якраз і перейдемо. І ви можете так само звернути увагу на закон про освіту, закон про середню освіту, якщо ви працюєте в закладах середньої освіти, маєте відношення до цього рівня освітнього, яким чином законодавство визначає перелік найчастіших порушень і що вони мають під собою. Яка ситуація в Україні? В 2015 році відбулося, чи, напевно, не найперше опитування студентське, і студентів та викладачів щодо ситуації з економічною доброчесністю. В результаті дослідження було виявлено, що абсолютна більшість, майже 90% респондентів говорили про те, що вони так чи інакше в своєму житті плагіювали тексти, які вони здавали в рамках освітнього процесу. 67% говорили про те, що вдаються до списування на іспитах. І 23% заявили, що знають про випадки отримання оцінок за гроші чи послуги на своєму факультеті. Знову ж таки, це опитування Східноукраїнського центру соціальних досліджень при університеті Каразіна 2015 року. Звідси, це наша вихідна точка сьогоднішнього вебінару. Ми звідси будемо рухатись далі. Наступне, ну так само для того, щоб зрозуміти ситуацію з економічною доброчесністю в Україні, нам треба зрозуміти, що саме слово сполучення, воно надзвичайно рідко вживалося до 2016 року. Вперше воно з'явилося в проєкті стратегії реформування вищої освіти 2015 році. Наприкінці 2015 року було представлено такий документ, хоча він, здається, ніколи не був прийнятий як офіційний. Але саме там з'являється термін «академічна доброчесність». Після цього з'являється наш проект у 2016 році, і все більше кількість освітян починають приділяти увагу цьому терміну, концепції, принципам академічної доброчесності, починають писати різні публікації, статті, і все більше увагу приділяють міжнародному досвіду. Тут на цьому графіку ви бачите, що це насправді кількість запитів академічна доброчесність в Гуглі з 1 січня 2015 року по 1 січня 2020 року. І тут показані насправді не кількісні виміри, а відсоткові. Тобто найбільше значення це 100%, яке насправді нещодавно було, минулого грудня зафіксована найвища кількість. І відносно цієї кількості показані всі інші показники за цей період. Тобто ви бачите, що насправді академічна доброчесність – це тренд, починає вона набувати такої трендовості в закладах освіти в Україні. І знову ж таки, ці запити стосуються географічної локації України. Тобто це користувачі Гугла, які, проживаючи з території України, вводили запит «Академічна доброчесність». Що ми маємо в нашому законодавстві? Наше законодавство формулює, і досить, мені здається, влучно, термін «академічна доброчесність» як сукупність певних принципів, які ми маємо дотримуватись в рамках освітнього процесу для того, щоб в першу чергу повернути довіру до результатів навчання та наукових творчих досягнень. Чому це важливо? Ну, тобто ми маємо проблему з тим, що результатам освітньої діяльності чи результатам навчання часто не довіряють роботодавці, часто, і це от та довіра, про яку я говорив, на другому слайді. Часто не довіряють роботодавці, суспільство, відповідно, міжнародна спільнота так само. І саме через це академічна доброчесність
повинна бути підґрунтям для будь-якого для здобуття освіти в будь-якому навчальному закладі, оскільки саме цей компонент він повертає цю довіру, він підкріплює її, і в кінцевому результаті ми маємо кращу освіту. Ми маємо кращу систему освітню систему з вищою репутацією, і це є основний один з основних чинників. Якщо деталізувати законодавство, то ми зможемо побачити, що і закон про освіту, статті 42, яка так і називається академічна доброчесність, і закон про вищу освіту, стаття 32, але не тільки встановлюють певні рамки, так? Певні рамки державної політики щодо академічної доброчесності. Зокрема, закон про освіту, він визначає основні принципи та поняття. Він визначає перелік основних порушень. Ви можете їх знову ж таки переглянути, просто знайти всі ці речі в інтернеті, вони є досить доступними. І основні насправді порушення, які перелічені в законі, вони є, ну, на мою думку, вони є достатніми для того, щоб працювати, для того, щоб на державному рівні встановлювати певну рамку. Так, так само закон про освіту встановлює перелік санкцій або видів відповідальності, які можуть наступити для тих, хто порушує академічну доброчесність, ну і відповідно дається перелік суб'єктів відповідальності. Тих, хто несе відповідальність за порушення академічної доброчесності в рамках українського законодавства, це є здобувачі освіти, це є науково-педагогічні працівники або науковці, і це є так само адміністрація навчальних закладів. Яким чином адміністрація може понести відповідальність? Ну, зокрема, і вже в нас є кілька прецедентів, можуть бути закриті спеціалізовані вчені ради, які дозволяють захисти дисертації, якраз через порушення принципів академічної доброчесності. Закон про вищу освіту, нещодавні, точніше, зміни, які були внесені до нього, вони зобов'язують навчальні заклади обов'язково мати наявну політику щодо академічної доброчесності. Навіть в самому законодавстві такий документ називається Кодекс академічної доброчесності. Саме таке його і формулювання є. Що в цьому документі може бути, ми далі розглянемо. Але, зокрема, державний рівень політик делегує виявлення та встановлення фактів порушення ННЗИ, тобто на інституційний рівень. Це важливо, і от саме на інституційному рівні, на даному етапі, мені здається, що ми маємо деякі проблеми з впровадженням політик щодо академічної доброчесності. І тут ми сьогодні якраз про це і поговоримо, яким чином ми можемо вирішувати ці проблеми, яким чином ми можемо їх впровадити, більше того, впровадити ефективно, таким чином, щоб справді політика досягала своєї цілі. Ну і можливість відкликати диплом після закінчення здобувачем освіти навчання в навчальному закладі, в вищому навчальному закладі, так само встановлює один з пунктів закону, який був доданий 16 січня, якщо не помиляюся, цього року. Що це означає? Це означає, що інколи студенти, які говорять про те, що можна списати та й, в принципі, пронесе, тепер мають звертати увагу на те, що університет, якщо він поважає свою репутацію і поважає самого себе, навіть після того, як студент захистить, скажімо, кваліфікаційну роботу, там магістерську чи бакалаврську, зможе відкликати диплом за порушення принципів академічної доброчесності здобувачем освіти. Навіть після того, коли вже цей диплом був виданий. Рамки законодавства, рамки державної політики встановлює законодавство, але так само той самий закон про вищу освіту делегує певні
певні права, певні обов'язки на рівень державних агенцій. Такою агенцією є в нашому випадку Національне агентство забезпечення якості освіти, яке проводить акредитацію освітніх програм. Тут відразу скажу про те, що якщо ви зараз будете задавати мені там багато запитань, до речі, будь ласка, задавайте їх, пишіть, ми потім постараємось наприкінці на всі дати відповіді або майже на всі. Ми будемо так само, ми зараз намагаємося організувати окремий вебінар з представниками Нацагентства для роз'яснення ключових моментів щодо акредитації освітніх програм, особливо тих, де є найбільше проблем за вже майже річним досвідом піврічним досвідом акредитації освітніх програм. Тому тут я хочу звернути увагу лише на три ключові моменти, на три таких індикатори щодо академічної доброчесності і що саме оцінюють представники Нацагентства чи експерти акредитаційні експерти під час акредитації освітніх програм. Ну, в першу чергу, це політика, стандарти, внутрішня нормативна база закладу вищої освіти з питання академічної доброчесності. Це інституційне забезпечення, тобто що це означає? Це чи є певні структурні підрозділи, посадові особи, які відповідають за моніторинг, за контроль порушень академічної доброчесності, що відповідають за встановлення політик, що відповідають за моніторинг, зворотній зв'язок з здобувачами освіти щодо питань, які стосуються порушень академічної доброчесності чи політик, які встановлені, і так далі. І так само ще один критерій – це відповідні застосування інформаційно-технологічних засобів. Ну, тут мова йде здебільшого про застосування антиплагіатного програмного забезпечення, тут мова йде про використання інших інформаційних засобів, які дають змогу інформувати студентів чи допомагати їм уникнути так, плагіату, чи попередити плагіат, чи інші види порушень в рамках навчального процесу. Тут важливо розуміти, що ці три критерії, вони не є вичерпними, і експерти під час акредитації, якщо ви звернете увагу на документ, посилання якого наведено тут нижче на слайді, це методичні рекомендації для експертів Нацагентства, які проводять акредитацію, в ньому ви зустрінете, що Нацагентство рекомендую звертати увагу не тільки на ці три критерії, але також звертати увагу на те, яким чином інформуються студенти, викладачі, взагалі академічна спільнота закладу освіти щодо питань академічної доброчесності. Чи відбувається навчання студентів навикам, які дозволяють виконувати ті чи інші завдання, які дозволяють правильно писати академічні тексти, робити посилання, уникати плагіату і так далі. Ну, інші речі. Я дуже рекомендую звернути увагу все-таки на документ Нацагентства, який допоможе вам. Але так само хочу перейти до такого розділу цієї презентації, як що робити. Так? Що ми можемо зробити в рамках наших закладів освіти? Пам'ятайте, що академічна доброчесність – це не є формальна вимога. Для того, щоб ефективно впровадити будь-яку політику, потрібно розуміти, для чого вона потрібна. Саме тут я намагаюся вам донести те, що академічна доброчесність – це передумова якості освіти, передумова довіри до результатів навчання. І для того, щоб побудувати ефективну систему, застосувати ефективні політики з академічної доброчесності, варто звертати увагу на такі от шість речей, які я насправді виокремив, оглядаючи різні міжнародні досвіди. В першу чергу це розробка політик та участь. І я поясню, чому саме участь тут важлива. Інформування, навчання, спроможність, відповідальність, зворотній зв'язок. Ми трошки згодом зараз розглянемо більш детально ці речі, але перед тим хочу вашу увагу звернути на
надзвичайно цікаві дослідження чи матеріали, які можуть бути корисними для вас. При розробці політик з академічної доброчесності чи впровадження їх. Отже, в світі насправді існує два таких основних ресурсних центри з академічної доброчесності. Один розташований в Сполучених Штатах, він не має якоїсь певної локації усталеної, називається, я вже згадував про нього, International Center for Academic Integrity. І посилання на нього я наводив вище. Є так само European Network for Academic Integrity, європейська мережа з академічної доброчесності. Вона є досить активною останні кілька років. Мені здається, якраз паралельно з нашим проектом вони були засновані. І з 2016 року вони працюють в Європі. Дане дослідження, яке ви зараз бачите на слайді, точніше індикатори оцінки політик з одного з досліджень, які проводили люди, які зараз причетні, чи засновники цього ENI, Європейської мережі з академічної доброчесності, проводили дослідження, намагалися порівняти, які політики є в різних країнах Європейського Союзу щодо академічної доброчесності. І оцінка їхня відбувалася за наступними 9 критеріями, які ви бачите зараз на екрані, це і комунікація, тобто це пояснення важливості дотримання академічної доброчесності, це те, що ми так само намагалися робити впродовж 4 років. Це побудова обізнаності студентів та викладачів в цьому питанні, тобто напряму комунікація з студентами та викладачами щодо різних аспектів академічної доброчесності. Це навчання студентів та викладачів, тобто формування навиків, про які я так само вже згадував. Це дослідницька діяльність в країні щодо академічної доброчесності. Тобто, наскільки цей критерій, якраз вони оцінювали в своєму дослідженні, наскільки багато є, наскільки розповсюджена тематика академічної доброчесності в рамках досліджень, в рамках наукової спільноти, чи є, чи наскільки поширено і наскільки активно пишуть про цю концепцію про академічну доброчесність і наскільки активно роблять дослідження в даній країні з цієї тематики. Прозорість впровадження політик, наявність та якість політик. Ви так само зможете більш детально і більш ґрунтовно ознайомитись з цими всіма критеріями. Не хочу дуже детально на них зупинятися, але посилання навожу внизу, і там є досить багато різної інфографіки того, як кожна країна справляється з тими чи іншими викликами і наскільки виконує ці індикатори політик щодо академічної доброчесності. Використання антиплагіатних програм університетами і політики щодо запобігання порушень. Так? Ну, тепер хочу, це одне з досліджень, зверну вашу увагу, що воно оцінює політики на державному рівні. Тобто, самі автори дослідження, вони проводили його в 27 країнах. Це були змішані методи, були застосовані. Але так само розумійте, що це про державні політики. Тобто вони екстраполюють результати своїх опитувань чи своїх вимірів на державу. На конкретну державу. Тепер я хочу поговорити про інструмент, який пропонує той же, я вже згадував, International Center for Academic Integrity, або ICAI, для оцінки або самооцінки інституційних політик академічної доброчесності. І цей ресурс, на мою думку, є досить корисним для українських університетів, які намагаються ефективно побудувати систему політик з академічної доброчесності. Що в цьому ресурсі є? Це насправді опитувальник для самооцінювання або рейтингування навіть університетів з академічної доброчесності. Якщо, скажімо, ваша інституція хотіла би провести самооцінку, вона може це зробити, тому що документ і методологія оцінки є відкрита і за посиланням ви зможете її знайти. Але так само, якщо ви хочете порівняти свої результати і оцінку своїх політик, і своєї інфраструктури академічної доброчесності з іншими світовими університетами, а їх там, якщо я не помиляюсь, близько 150 зараз в рейтингу є,
і вони є так само з різних країн, переважно більшості англосаксонських країн, ви зможете це зробити, подавши аплікацію на проведення такого оцінювання, і вам ICAI відкриє доступ до так само результатів інших університетів. Ви зможете побачити, на якому рівні ви знаходитесь. Так? Але що важливіше, ви зможете дуже деталізовано, на кожен з цих пунктів є деталізовані питання, за якими ви зможете оцінити і поставити собі бали, наскільки ваш університет виконує той чи інший критерій оцінки. Наприклад, policies and procedures – це політики та процедури. Чи розроблені такі політики, чи є той самий кодекс честі, чи є процедури розгляду, наприклад, справ, кейсів, порушення академічної доброчесності. Так? Academic Integrity Groups Committees, чи є колегіальні органи, які розглядають справи щодо порушення кейсів академічної доброчесності. Так само, там є кілька підкритеріїв, за якими ви оцінюєте самих себе. Чи беруть, наприклад, участь там здобувачі освіти в цих колегіальних органах, чи беруть участь викладачі, чи хто засновник цього органу, як він формувався і так далі. Academic Integrity Structural Resources. Тут мова йде про так звані офіси з академічної доброчесності, які є поширеним явищем в вищих закладах освіти Сполучених Штатів. А не тільки, насправді. Австралії, Британії дуже все частіше вони з'являються в країнах Південної Америки. І вони є досить таки ефективними підрозділами, оскільки допомагають здобувачам освіти розібратися в тих чи інших питаннях, зокрема, що робити, коли мої права були порушені, що робити, якщо мою статтю сплагіювали, куди йти, до кого звертатися, які алгоритми моїх дій і так далі. Students Organizations, чи є студентські ініціативи в рамках університету, які допомагають промотувати цінності академічної доброчесності, так, ті принципи. Education for Students, чи відбувається навчання студентів, так само є підпункти, які звертають увагу. Ті ж самі підпункти, до речі, стають вам і рекомендаціями. Ви бачите, які відповіді оцінюються найвище і розумієте, до чого вам треба прагнути. Так? Навчання студентів, так само тут мова і про академічне письмо, і про, наприклад, центри з академічного письма, які є так само розповсюдженим явищем для консультування студентів, як писати правильно академічні тексти і так далі. Education for Academics, Faculty and Administrative Staff. Тобто навчання викладачів. Тут мова йде про це, чи всі викладачі проходили тренінги, чи викладачі проходили навчання щодо аспектів академічного письма, академічної доброчесності. Curriculum Information. Чи інформують викладачі в рамках курсів в різні способи, які так само там зазначені, в рамках курсів щодо важливості дотримання принципів академічної доброчесності. Чи згадують вони під час пар про те, що важливо дотримуватись принципів академічної доброчесності? Чи інформують про принципи АДЧ перед тим, як надати якесь певне завдання студентам і так далі? Чи в силабусах, тобто в навчально-методичних планах, чи зазначені обов'язковість дотримання принципів академічної доброчесності і так далі? Комунікація до communication to general public, тобто це про публічність щодо порушень та політик. Університети Сполучених Штатів часто публікують звіти щодо порушень, скільки порушень сталося академічної доброчесності в рамках освітнього процесу, в рамках якогось періоду часу, наприклад, зазвичай це річні звіти. І там зазначають, ми бачили кілька випадків, Яна, до речі, про це ще згадає в своїй презентації, покажу вам приклад, яким чином можна опублікувати цей звіт в такий спосіб, щоб не порушити конфіденційності людини, яка була, до якої була підозра в порушенні академічної доброчесності. Чому це важливо? Тому що це показує, це створює прецедент і це показує, що система діє. Тобто, якщо ви публікуєте публічний звіт щодо порушень, всі інші учасники освітнього процесу бачать, що порушення відбулося і відбулася певна санкція, певне рішення і певний розгляд відбувся цього кейсу і що відповідальність таки наступила, що це не просто якісь речі на папері, а вони дійсно діють, що це ефективний механізм.
Process evaluation – оцінка процесу встановлення порушень. Тут мова йде про те, тут опитують зазвичай учасників, які брали участь в розгляді кейсів, наскільки процес встановлення порушень чи виявлення та встановлення порушень є ефективним. Зокрема, тут мова буде йти, якщо в рамках цього опитувальника, цієї методології, мова йде про опитування самих порушників або підозрюваних в порушенні, так? Наскільки, які оцінюють, наскільки справедливим, чесним, відкритим, публічним чи непублічним, чи конфіденційним був процес розгляду порушень. І відповідно за такою інформацією можна покращити, вдосконалити саму систему і виявити якісь певні недоліки, можна вдосконалити процеси якраз розгляду порушень. Data collection, мені здається, це надзвичайно актуальна річ зараз в наших університетах. Дуже рідко наші університети проводять опитування своїх студентів щодо порушень академічної доброчесності, щодо обізнаності принципів академічної доброчесності і так далі. І тут мова йде якраз про опитування, про збір даних і опитування і студентів, і викладачів, і інших причетних до освітнього процесу. Добре. Тут я хочу, я знаю, що в мене дуже мало часу, але я хочу все-таки вам показати, що ми в рамках проєкту певною мірою пропонували нашим університетам, з якими працювали, що ми зараз до сих пір пропонуємо робити в своїх інституціях, в своїх закладах вищої освіти, яким чином розробляти політики. Тут ви бачите розробка політик та участь. Чому участь важлива? Я про це згадував. Тому що насправді, якщо ви долучаєте до розробки політик, і ця розробка політик, там той самий кодекс честі, відбувається за участю учасників освітнього процесу, всіх, і студентів, і викладачів, вони надають певні якісь пропозиції, вони обговорюють, вони можуть дійсно показати різні аспекти і різні сторони щодо академічної доброчесності, то, по-перше, ця участь, вона підвищує ефективність політик, ви враховуєте різні сторони, різні бачення, і так само вона має ефект причетності, тобто ті самі учасники освітнього процесу, вони розуміють, що я хочу дотримуватись цих правил, оскільки я був причетний до їх створення. І тому тут варто звертати увагу, в першу чергу, який алгоритм дій. Цей алгоритм, зазвичай, це запозичений алгоритм розробки будь-яких політик. Це встановлення адженди, тобто agenda setting, що називається англійською. Ви ідентифіковуєте проблеми, які у вас існують. Ви залучаєте усі зацікавлені сторони до обговорення цих проблем. Ви формулюєте опції, які можуть зарадити ті чи інші проблемі. Ви обговорюєте опції, які сформульовано, їх може бути десятки, але вам потрібно все-таки обрати якісь певні конкретні і вузькі опції. Ви їх обираєте, формуєте документ і затверджуєте його, будь-то голосуванням, будь-то різними іншими методами, які надає перевагу ваша освітня спільнота. Інформуєте усіх про нові політики, і це дуже важливо, бо якщо багато студентів, як показує практика, часто не знають, що їхній університет має кодекс честі, не знають, що в ньому є, і які, наприклад, санкції можуть бути за те чи інше порушення. Те ж саме стосується часто і викладачів. Тобто, якщо ви розробляєте політику, вона має бути ефективно прокомунікована. Проводьте моніторинг дотримання. Дуже важливо. Так само, це як частина циклу політик, впровадження політик, проводити моніторинг, наскільки ті політики, які були апліковані, наскільки вони застосовуються, наскільки вони виконуються, наскільки учасники освітнього процесу дотримуються цих політик. В рамках моніторингу ви зможете оцінити і переглянути ці політики. Тобто ви зможете зрозуміти, що не працює, чому не працює, і впровадити якісь додаткові рішення, і зайти вже на наступний, як то кажуть, на наступний цикл політик для, знову ж таки, ідентифікації проблеми, яка існує, чому саме не дотримується політик, і далі йти зверху донизу цим списком.
знову ж таки, це повне коло циклу політики. Добре. Щодо інформування, я думаю, що я маю обмежений ресурс часу, тому я тут зупинюсь на найважливіших аспектах, а Яна буде на прикладах вже роботи з нашими університетами пояснювати, яким чином ми будували той чи інший компонент впровадження політик в наших партнерських закладах освіти. Дуже важливі питання, що саме інформувати, хто інформує, кого інформує, для чого. Пріоритетом номер один – це інформування викладачів, оскільки вони є ресурсом, вони є джерелом всіх решта знань, так? І насправді виконання всіх інституційних політик. Вони є тими, хто так чи інакше мають трошки більший вплив на дотримання політик академічної доброчесності здобувачами освіти. Але знову ж таки, студенти є надзвичайно, ну, тобто не також, а студенти є так само пріоритетом в інформуванні. І яким чином можна інформувати студентів, то треба говорити вже про більш конкретні випадки і приклади, про які вам Яна так само далі звернуть вашу увагу і проілюструє. Дуже частою практикою є декларації про дотримання академічної доброчесності. Це є така навіть новація, яку нещодавно, якщо ви звернете увагу, є така книжка «Чесно про нечесність» Дена Ар'єлі, яку я згадував вже в попередньому вебінарі. Дена Ар'єлі – це дослідник, він є поведінковим економістом, тобто дослідником в поведінковій економіці, і він робив дослідження про порушення академічної доброчесності, чимало досліджень. Цікаві вони тим, що вони побудовані на експериментах. Тобто він застосовує метод експерименту і доводить, що насправді декларування про дотримання академічної доброчесності знижує кількість порушень учасниками тестування, наприклад. Так? Якщо ви перед тестом даєте підписати студенту декларацію, і це, до речі, стосується всіх країн різних континентів, це не тільки про країни Сполучених Штатів, я хочу просто це уточнити. Там є і країни і Східної Європи, і Азійські країни, і країни Близького Сходу, де проводились подібні дослідження. Все працює по факту однаково в різних культурах навіть. Якщо ви даєте студенту підписати декларацію про дотримання академічної доброчесності перед тестом, це знижує кількість порушень, шахрайства та списування під час тесту десь приблизно в середньому на 15%. Якщо ви, ну, якщо ви зможете з цією книгою ознайомитись, вона є... ну, я її знайшов в книгарні, є, можете її знайти, вона є українською мовою, і досить багато різних цікавих речей про академічну доброчесність там можна запозичити і зрозуміти. Інформування в рамках курсів, я зупинявся на цьому. Запрошені спікери – це одна з практик наших університетів, з якими ми працювали. Яна про це поговорить. Відеоматеріали, інтерактивні заняття, ігри, квести, конкурси – дуже важливо. Давайте ініціативу в руки студентів, ви не повірите, але вони дуже креативні і надзвичайно ефективні. Ну і знову ж таки, повторюваність дорівнює інституціалізації та звичка. Інформування повинно відбуватися не один раз в 5 років в університеті щодо академічної доброчесності. Це повинно стати звичкою. Ви повинні зробити політику, яка може включати, що інформування для першокурсників, наприклад, відбувається кожної осені, там, кожного жовтня чи кожного вересня. А інформування загальної аудиторії університету, тобто загальної спільноти, відбувається там, скажімо, кожного семестру, якийсь певний період. Це може бути тиждень академічної доброчесності чи події, які розтягнені в часовому проміжку. Навчання. Я так само тут, я пройду цей слайд далі. Яна буде говорити більш детально про курси академічного письма. Я хочу їй дати таки достатню кількість часу для того, щоб вона проілюструвала на звичайному прикладі. Спроможність – це важливий компонент академічної доброчесності, оскільки від нього залежить, наскільки студенти можуть дотримуватися академічної доброчесності. По-перше, чи знають вони правила гри. Що це означає? Це означає, чи знають вони, як
виконувати завдання, які ви надаєте студентам в рамках навчальних дисциплін. Чи вміють вони їх виконувати? Чи вони знають, як писати академічні тексти, як структурувати текст? З чого починати? Як робити посилання на різні типи джерел? І так далі. Чи під силу це їм? Чи є в них спроможність їх виконувати? І тут є таких 5 критеріїв, які я для себе насправді виокремлюю. Це завдання та проінформованість, наскільки я знаю, як виконувати завдання. Це завдання, вміння та практика, чи попередньо, чи вмію я виконувати подібні завдання, чи попередньо я виконував подібні завдання. Завдання та час, чи достатньо часу мені відведено. Завдання та доцільність потреба. Насправді, інколи завдання бувають... І студенти це часто розуміють, і опитування, які ми проводили, це підтверджують, що часто студенти не мають мотивації виконувати завдання, писати реферати на 60, там, 30-60 сторінок, тому що вони не бачать жодної потреби в цьому. Вони розуміють, що ніхто ці реферати не читає, жоден викладач їх не читає. Вони розуміють, що викладач фізично не може оцінити таку величезну кількість рефератів, тому що один викладач викладає в кількох групах, і кожній задає одне і те ж саме завдання, і якщо ви в сумі будете мати там 30 плюс 30 плюс 3, нехай 3 групи студентів, які пишуть по 30 сторінок, то у вас буде 900 сторінок тексту, які вам треба буде прочитати, а в ідеалі ще й дати коментарі до нього. І це абсолютно не має ніякого сенсу, якщо ви даєте як проміжне завдання такий вид роботи, так? Бо ви самі не перевіряєте його, тим самим провокуєте плагіат, тому що від розуміння того, що це нікому не треба, ні мені як студенту, ні мені як викладачу, я як студент буду плагіювати. Я зайду в інтернет і скопіюю текст, вставлю його і підпишу своїм іменем, і ви навіть не помітите цього, бо ви не будете насправді читати цього тексту, тим більше перевіряти на плагіат. Завдання та доцільність потреба і завдання критерії оцінювання. Дуже важливо є те, щоб студенти розуміли, яким чином їх оцінюють, для того, щоб вони могли будувати свій навчальний план певним чином, щоб уникнути будь-яких спокус щодо зловживанням щодо оцінювання, щоб... Критерії оцінювання повинні бути публічними для студентів і відкритими для того, щоб викладач всіх об'єктивно оцінював і всіх оцінював на рівні, тобто справедливо ставився до кожного з студентів. І відповідальність та контроль. Тут важливо говорити про те, на якому рівні який контроль має відбуватися. Тобто, якщо ми говоримо про проміжні роботи, це, скоріш за все, ми говоримо про викладача як особу, яка контролює, має заходи і вплив на те, щоб запобігти порушенням академічної доброчесності. Якщо ми говоримо про кваліфікаційні роботи, то це, напевно, має бути вже структурний підрозділ і уповноважені особи, які мають налагодити процес захисту, написання цих робіт кваліфікаційних і так далі, перевірку на плагіат і так далі. Тобто тут важливо розуміти такий принцип субсидіарності, так? Контролює той, хто може, і де саме це найбільш необхідно. Хто проводить контроль? Види превентивних контрольних заходів, так? Яка відповідальність за ті чи інші речі? Все це має бути у вас в політиках, навіть в тому самому кодексі честі, чи в положенні про академічну доброчесність, чи в будь-якому документі, як би він не називався, щодо академічної доброчесності. Яка процедура покладання відповідальності, чи співмірна відповідальність порушенню, чи застосовується для усіх без винятку, конфіденційність? І дуже важливо, всі ці питання, вони для вас мають бути як таким гайдом для покращення своєї політики в навчальному закладі щодо академічної доброчесності. Але дуже важливим є те, зрозуміти, чи є системна проблема, чому саме порушують. Якщо вона існує, то знову ж таки ми повертаємось на етап циклу політик, на етап розробки політик, ми ідентифікуємо цю проблему і
намагаємося запропонувати опції, вирішити, щоб вирішити ту чи іншу системну проблему, яка зумовлює подібні порушення. Що це може бути? Ну, наприклад, знову ж таки, це неузгодженість навчальних планів і дедлайнів всі в один момент. Тобто, якщо є 8 предметів, які слухає студент за семестр, і всі дедлайни в один день, і обсяг письмових робіт надзвичайно високий з кожного предмету, то, скоріш за все, у вас буде проблема плагіату. І тому це є системна проблема, вона не має прямого відношення до академічної доброчесності, але вона зумовлює порушення. І тому її треба якось вирішувати. Зворотній зв'язок – це річ, яка допомагає вам зрозуміти, які проблеми у вас є, опитуючи, отримуючи зворотній зв'язок від учасників освітнього процесу, зрозуміти, які є проблеми, врахувати думку учасників освітнього процесу при розробці чи перегляду політик. І як ви можете робити це? Це зворотній зв'язок стосується всіх перелічених вище пунктів, на які я звертав увагу. Ви можете це робити через різні методи опитування, анкети, опитування, співбесіди, відкриті обговорення. Це можна робити онлайн, офлайн. Я думаю, що Яна так само зверне на це увагу під час розмови про кодекси честі. І я хочу просто на кінець, хочу проілюструвати вам. Впродовж 4 років ми почали працювати з 10 університетами, і в нас є 2 кейси, ну не 2 кейси, у нас є 10 кейсів, які ми прослідковували з 16-го року по 18-й рік. То ми робили перше опитування студентів щодо порушення академічної доброчесності в 16-му році, коли тільки ми починали наш проект. І впродовж 16-го, 18-го та й 19-го років пропонували університетам застосовувати певні політики, які я вже перелічував вище, щодо академічної доброчесності. І деякі університети прислухалися більше до наших порад і були більш активними, деякі менш активними. Насправді, я не називаю тут університет, який саме це університет, але ви можете зрозуміти, що от на прикладі університету 3, який дуже, напевно, був один з найактивніших в нашому проєкті, один з кількох найбільш активних, я б сказав, щодо питань академічної доброчесності. Їхні результати, як то кажуть, на слайді, і ви можете прослідкувати, скільки рівень порушень в 16-му році відрізняється від рівня порушення в 18-му. Так, ви зможете так само побачити, що рівень купівлі готових курсових та дипломних робіт зріс за ці 2 роки. Але і так само ви зможете побачити, що є певна неточність щодо, є певний приріст. Я перепрошую, пропала презентація в тебе. Слайдів не видно. Не видно? Ні, немає. Бачу. Дякую, так, Яна, я збиралася писати Тарасу. Да, ми бачимо тільки вас зображення. Ага. Секундочку, дайте мені, будь ласка, хвилинку. А зараз? Ні, зараз хвилинку ждемо. Ні, поки. А що, мене видно? Так, вас бачимо, в презентації ні. Окей, так, зараз, секунду. Я просто хочу якраз секунду. А камеру що виключили? Згоди знаю. Окей, зараз видно? Ні, Тарасе, видно тільки вас. Тарас налагоджує презентацію. Я може додам, що у вас виникають якісь питання по ходу, то ми можемо в чаті. Хтось говорить ще зі мною, хтось з учасників. А ми можемо в чаті відстежувати ці запитання і давати відповіді. Подивимося, ну, у нас ще пів години до завершення, тому, можливо, ці запитання допоможуть нам зорієнтуватися, тому що саме ще цікавить, окрім озвученого. І питання, на яке ми не встигнемо дати відповідь, ми мали вже досвід роботи з попереднього вебінару, ми можемо в письмовому вигляді з вами поділитися цими відповідями. Зв'язь. Пішов презентації, ще ми не бачимо.
Не бачимо презентації. Дякую, Яно. Добре. Так, запитання ви можете писати, ми агрегуємо. Дуже прошу учасників вимкнути мікрофон. Ми чуємо когось іншого, крім нас. Дуже прошу. Шановні учасники, вимкніть мікрофон. Так, колеги, я, якщо не видно моєї презентації, то ну, я просто вам поясню, що насправді в нас є статистика, і ви отримаєте ці слайди вже після, після цього, того, наскільки рівень порушень відрізнявся в, на початку нашого проєкту і після в університетах, які активно впроваджували перелічені вищі політики і які були ну, трошки менш активними. Або, і ви зможете побачити різницю насправді. Ви зможете побачити, що на прикладі університету 3, якщо ти активно впроваджуєш політики з інформування, то все більше кількість студентів розуміють, що там списування шпаргалки і так далі – це не можна, так? Або якщо ви аплікуєте реально політики щодо відповідальності, то ви будете розуміти, то ви побачите, що студенти знижують кількість порушень того чи іншого. Ну і так далі. Так само, якщо ви будете впроваджувати політики з навчання, то все більша кількість студентів будуть самостійно писати письмові роботи. Це можна буде побачити на цій презентації. Мені шкода, що ви зараз цього не змогли побачити. Але добре, я на цьому зупинюсь, напевно, і передам, напевно, слово Яні для того, щоб вона продовжила. Цю презентацію ви отримаєте. Якщо будуть виникати якісь запитання навіть після вебінару, то ви зможете написати. Я думаю, що Яна поділиться з так само контактами наприкінці. Окей. Добре. Тоді дякую вам. Дякуємо, пане Тарас. Нічого абсолютно трагічного немає. Така трошки інтрига буде, да, з цими останніми слайдами, бо абсолютно правильно каже слушно пане Тарас, пан Тарасим, і ми ще раз вам нагадуємо. У вас буде і відеозапис цього вебінару по закінченню, буде розісланий по адресах, на які ви реєструвалися. У вас будуть і презентації, і ми завжди робимо таку обіцяємо акумулювати ті запитання, які від вас будуть, щось поки ми не дуже велика активність у вас, ви можете писати їх в чаті, ми вас закликаємо до цього, і навіть додатково відповіді на ці запитання будуть вам також надіслані. І це, я так розумію, Яна, да, поставила презентацію, і у нас так. Презентація чомусь пані Наталі Шліхти, це правильно? Проба пера. Добре, дуже вам дякую, що дослухали до цієї частини презентації. Дякую Тарасу, пані Олені, за модерацію. Отже, користуючись нагодою, я запрошую наших слухачів завтра доєднатися до вебінару, який проводитиме Наталія Шліхта, це викладачка і учениця кафедри історії Києво-Могилянської академії. Вона з нами працювала і продовжує працювати впродовж 3 років спочатку над розробкою методичних рекомендацій та програми курсу «Основи академічного письма». Ось, і також вона долучилася разом з колегами до розробки методичних матеріалів для роботи зі школами, для роботи з учнями середніх шкіл в контексті розмов про академічну доброчесність. Попередньо лише скажу, що наразі ми закрили реєстрацію, тобто вебінар проходитиме в Zoom'і, але ми також будемо робити онлайн-трансляцію на YouTube. Якщо ви працювали з Zoom, ви знаєте, що там є обмеження на кількість відвідувачів. Тобто наразі реєстрація закрита, проте хай це не вводить вас в незрозумілість. Ми завтра перед подією опублікуємо у нас на Facebook-сторінці та на сайті лінк на YouTube. Будь ласка, заходьте, дивіться, це буде година часу. І пані Наталія поділиться своїми практичними рекомендаціями щодо того, як вона працює зі своїми студентами, а вона викладає
не лише старшим курсом, але працює з першим курсом, тобто вона не зі слів інших знає про те, як важливо студентів спрямувати, пояснити їм, що від них вимагають, для того, щоб вони потім не вдавалися до порушень, до несвідомих порушень через те, що щось не зрозуміли, або не побачили, або не почули. Отже, давайте рухатися далі. Деякі слайди я все-таки буду пропускати через обмеження в часі, проте презентацію ви отримаєте повну. І лінки на презентації клікабельні, всі працюють, можете заходити, дивитися більше інформації, ну, верніше, вся інформація, насправді, у нас зосереджена на сайті siap.org.ua та у нас на Фейсбукові, тому, будь ласка, дивіться, користуйтеся. Отже, наступний слайд – це те, за якою логікою ми працюємо в проєкті сприяння академічній доброчесності та яким чином ми пропонуємо вам рухатися в тому, щоб в університетах напрацьовувалися такі практики. Тому що інформації насправді дуже багато, вона може здаватися деколи сумбурною. Якщо поділити на три компоненти, все видається набагато простіше. Перший компонент, за яким ми працювали, це створення суспільної підтримки академічної доброчесності. І я переконана, що те саме якраз актуально і вам, тому що вам так само в університетах на загальному рівні, на рівні адміністрації, якщо тут присутні адміністратори, якщо викладачі, то на рівні своєї кафедри або навіть своєї аудиторії навчальної, так само важливо створити ось цю підтримку суспільного розуміння академічної доброчесності. Другий компонент стосується розвитку навичок з академічної доброчесності. І третій, тобто це навчальні дисципліни, навчальні курси, факультативи, консультаційні якісь елементи, про це трошки далі. І третій компонент – це норми, це те, чому так багато уваги присвятив Тарас. Ось, і вони стосуються норм на рівні університету, на рівні міністерства. Про міністерство, я думаю, ви вже достатньо прочули, про нацагентство так само ви вже всі знаєте. Тобто про те, що окремим елементом перевірки на з'яву є академічна доброчесність. Норми на рівні університету якраз ми з вами обговорюємо. Отже, ідемо далі. Наступним слайдом я хотіла продемонструвати вам, як все-таки відбувається оця суспільна підтримка в університетах. Тут ви маєте фотографії з різних років нашої роботи. Перша фотографія – це матеріали, які розробили в Луцькому національному технічному університеті. Вони з гумором підійшли до такої суспільної підтримки, тому що ми розуміємо, що нудними лекціями чи такими словами на путніми студентів не зацікавиш. Вони розробили матеріали, які називаються «Щеплення від плагіату. 10 заповідей академічної поведінки студента». Вони стосуються, зокрема, саме Львівського національного технічного університету, тому що в технічних університетів є своя специфіка роботи. Проте, якщо вам цікаво, я думаю, що у них на сайті або у нас на сайті ви можете подивитися, як це виглядає. А дівчинка з праворуч тримає такий дороговказ. Вони поєднали розробку інформації про академічну доброчесність з календарем роботи університету для того, щоб студенти орієнтувалися, на якому етапі будуть очікувати викладачі від них письмових робіт, здачі фінальних робіт, коли починається сесійний тиждень, коли потрібно починати самопідготовку саме до сесійного тижня, тому що ми розуміємо, що часто студенти кажуть, ще два тижні до здачі письмової роботи, ще достатньо часу для того, щоб її написати. Зараз можна поїхати, ну, зараз не можна поїхати до друзів чи батьків, але, власне, коли ми повернемося, звичайно, наш ритм, то такі опції будуть можливими. Цей календар отримують студенти на початку навчального року, вони мають його і орієнтуються, що їх чекає в подальшому, на наступному семестрі і після того, і так далі. Отже, тут ми маємо фотографію з Тернопільського національного медичного університету. Медичні університети так само беруть участь в проєкті. Своя специфіка, як ви розумієте, роботи з медичними університетами, адже у них, окрім таких загальних блокових навчальних дисциплін, є дуже багато специфічних, предметних, які стосуються саме їхньої спеціалізації. Ось вони підійшли креативно до цього, вони запрошували відомих лікарів регіону, області, використовували ресурси, які у них є. Одна справа, коли приїжджають спікери з Києва,
Інша справа, коли ми чуємо, спілкуємося з людьми, які працюють безпосередньо з нами, ось вони саме пішли оцим другим шляхом і запрошували своїх лікарів, які працюють в державних лікарнях або мають приватні практики, і там розділилися своїми очікуваннями від професії, а спікери розповідали, власне, чому доброчесне навчання, якби це не очевидно не здавалося, є дійсно важливим в подальшому в практиці уже лікаря. А тут ми бачимо такий стенд, який розробив Ізмаїльський державний гуманітарний університет. Якщо коли хтось з вас матиме нагоду відвідати Ізмаїл, це прекрасне, надзвичайно красиве місто. У них є університет, навколо якого відбувається дуже багато подій в житті міста. І ось цей стенд ви бачите відразу, коли заходите в хол. Таким чином університет намагається охопити всіх студентів і батьків, і відвідувачів, аби заходячи в залу, заходячи власне на кампус, перше, що ти бачиш, окрім назви університету, це те, що університет позиціонує себе як академічно доброчесний. Там насправді охоплення студентами є величезне. Студенти і викладачі в Ізмаїлу, можливо, в силу того, що це університет маленький, але очевидно, в силу того, що там дуже активна команда, яка над цим працює, вони досягли величезних успіхів в контексті впровадження практик академдоброчесності. А тут Одеса пішла іншим шляхом. Вони з притаманним Одесі почуттям гумору розробили такі різні футболки. Якщо ви бачите, ось на хлопцеві футболка з запитанням: а де ти ставиш кому? Списати не можна вивчити. Ось, власне, залежить від того, де ваші студенти поставлять кому в фразі «списати не можна вивчити». Отже, далі ми маємо такий цікавий підхід студентів Запорізького національного університету. Ми часто говоримо про академічну доброчесність, на жаль, з негативної точки зору. Тобто ми концентруємо нашу увагу на тому, що потрібно не робити. Проте забуваємо про те, що потрібно дякувати студентам, які надихають на розвиток викладачів, які прагнуть діалогу та співпраці, які захоплюють. Так само ми повинні дякувати викладачам, які мотивують до нас до знань, вражають і змінюють нас. Подяка дуже важлива в цьому, адже часто, говорячи про такі речі, здається, що ми говоримо ніби таку вакуумну, таку якусь пустоту. Хоча насправді дуже багато людей, здобувачів освіти і ваших колег, поділяють ці практики. Це з останніх. Тернопільський педагогічний університет розробив, ось ви бачите, це квест, якраз студенти зараз беруть участь в цьому квесті. Ви бачите, тут небагато студентів, ми по-різному підходимо до розробки таких інформаційних кампаній. В великих університетах простіше працювати з старостами, оскільки вони зможуть потім проінформувати свої групи. Тому тут якраз така була робота, це була робота зі старостами різних груп, різних факультетів. Це був цілоденний захід з квестами, з творчою частиною. Найцікавіше було, власне, там одне з запитань, це розповісти іменем кого названий університет. Студентам це було дуже цікаво. Наголошу на тому, що ми завжди заохочуємо брати до участі студентів-першокурсників, тому що першокурсники, приходячи зі школи, приносячи свої практики, часто не знають, що очікувати далі від навчання. Вхопити таких свіжі душі і працювати з ними завжди надихає і самих студентів, і викладачів. І це показує дійсно хороші результати, тому що вони в подальшому, студенти перших курсів, в подальшому продовжують використовувати ці практики, оскільки вони на найраніших етапах ознайомлені з правилами, які працюють в університеті. І ось, власне, це ще одна фотографія з Тернопільського педагогічного університету. Вони розробили девіз «Доброчесність – риса сильних, а сильним підпорюються вершини». Знову ж таки, цей банер стоїть в головному корпусі при вході відразу в університет. Усі відвідувачі бачать його і цікавляться. Хто не знає, що це, перевіряє. Там є так само всі логотипи, інформація про
університет про сайт, тобто люди, яким, які зацікавилися, відразу можуть перевірити це. От тут, напевно, що це одна з останніх фотографій, це Буковинський державний медичний університет. Вони підійшли теж надзвичайно креативно, як ви тут бачите, студентам-медикам взагалі креативу не бракує. Вони розробили таку серію квестів, насправді побудувавши ціле місто, з, якщо не помиляюся, з залишків з гіпсокартону і пінопласту, які були в одного зі студентів вдома після ремонту. Вони їх обклеїли інформаційними матеріалами, інфографікою, з різними запитаннями підходили до студентів, першокурсників, і таким чином їх їм пояснювали, чому студенти старших курсів турбуються про те, щоб студенти першокурсники дотримувалися правил академічної доброчесності. А чому? Тому що, очевидь, студенти, які випускаються з університету, потім несуть на собі ім'я цього університету. І якщо ім'я університету, до нього можуть виникати питання доброчесності, то, власне, це нікому не на руку, особливо це не на руку випускникам, які шукають потім роботу. Перше місце роботи, вони хочуть, щоб імідж університету допомагав їм влаштуватися на хороші роботи, а не навпаки їм шкодив. Тому такі інформаційні кампанії, вони надихають студентів. Звісно, це не проходить без допомоги викладачів. Проте в інформаційних кампаніях завжди цікавіше і простіше працювати зі студентами. Студентська аудиторія надзвичайно креативна і не потрібно великого фінансування для того, щоб використовувати такі речі. Якщо ваші студенти, ви знаєте, креативних таких індивідів, будь ласка, заохочуйте їх до того, щоб вони використовували свій креатив не тільки в організації вечірок, клубів чи концертів, але якраз в тому, що допомагає і наголошує на якісній освіті. Це, ви бачите, інформацію про ресурси з нашого вебсайту. На цій сторінці зосереджені методичні навчальні матеріали, які ви можете використовувати у своїй роботі. Так само можете представляти їх вашим колегам. Будь ласка, користуйтеся. Вони у вільному доступі. Забігаючи наперед, скажу, що цими матеріалами можна користуватися. Просто можете давати посилання на наш сайт, як на джерело, для того, щоб ми все-таки дотримувалися правил академічної доброчесності. І одним з ресурсів там є, власне, кодекс честі в боротьбі за академічну доброчесність. Я його окремо винесла на цей сайт, для того, щоб ви могли зорієнтуватися, знайти матеріали, почитати їх, оскільки про кодекс буде йти далі мова. Хотіла розповісти вам про два курси. Один – це основи академічного письма, і один – це академічна доброчесність та бібліотеки. Якщо є бібліотекарі, або, можливо, якщо ваші колеги, ви знаєте ваших колег, які можуть бути цим зацікавлені, бібліотеки є дуже корисними ресурсами, особливо в закладах вищої освіти. Ну, як ми знаємо, університет – це багато приміщень, зосереджених навколо бібліотеки, тому бібліотекарі можуть використати цей навчальний курс для того, щоб підвищити своє обізнання з питань академічної доброчесності і потім давати консультації для студентів та викладачів. Я знаю, що в багатьох університетах бібліотекарі відповідальні за перевірку на плагіат, тобто вони ведуть оцю статистику, вони перевіряють, вони розшифровують потім пояснення з системи. Ми в цьому курсі ми намагалися якраз з колегами, які допомагали, це Українська бібліотечна асоціація, бібліотека КПІ, ми намагалися пояснити, допомогти бібліотекарям оснащити їх інформацією. А наступний курс, про який ітиметься, це курс основи академічного письма. Він є надзвичайно важливим в нашій роботі. Так плавно ми перейшли з вами до другого компоненту від інформування до навчання. Ідея курсу в тому, щоб допомогти учням, колишнім учням, наразі першокурсникам, зорієнтуватися в тому, яким чином писати академічно. Надзвичайно, є велика різниця, і я думаю, що ви зі мною погодитеся, як викладачі, в тому, як пишуть першокурсники, призвичаєвшись до творчих завдань в школі, як важко їм потім адаптуватися до такого серйознішого вже академічного письма. І ми часто забуваємо про те, що вони не знають цього, важливо їм про це пояснити і наголосити на цьому. Тоді, коли в школах окремого такого навчального предмету, як академічне письмо, впровадити
насправді досить важко. Це переважно факультативні навчальні якісь години. То в університеті, я знаю, що, можливо, хтось з вами зараз тут, дивлячись на мене, слухаючи, посміхається іронічно, але в університеті це зробити простіше, тому що в рамках того, що ви пропонуєте свої авторські навчальні курси, ви можете пропонувати на кафедрах або навіть на рівні університету впровадження нових курсів. Гнучкість, університетська автономія тут дозволяє університетам зробити те, чого не можуть зробити школи. І це насправді на руку і вам, як викладачам, і вашим студентам, тому що на першому курсі, саме тоді, коли студент приходить і готовий засвоювати нові знання, важливо наголосити на цих нових знаннях і дати їм інструменти. Я знаю, що в багатьох університетах основи наукових досліджень, основи наукового письма викладаються. Я знаю, що в переважній більшості університетів такі предмети з'являються на третьому, на четвертому курсі. Тоді, коли ніби вже здається, що студенти будуть писати наукові розвідки. Проте давайте з вами подумаємо, чи є сенс взагалі вчити студента чи студентку писати правильно на третьому курсі, коли вони на першому, другому активно використовували всі допоміжні речі, яка ймовірність того, що ми їх зможемо перевчити, писати правильно. Тобто, вочевидь, наголошувати на правилах академічного письма потрібно впродовж усього навчання, на кожному з курсів. Проте першокурсники – це, власне, ключова аудиторія для того, щоб запровадити нові правила. Курс складається з трьох модулів – формування академічної культури, усне і писемне мовлення і робота з джерелами. Він орієнтований, знову ж таки, на перший курс, можливо, на другий курс. Він не є заскладним. Ви можете його використовувати і в подальшому, на старших курсах. Я знаю, що успішна практика Тернопільського медичного, перепрошую, університету, вони викладають розширені варіанти цих матеріалів для студентів PhD-програм. А Ізмаїл, наприклад, Ізмаїльський державний університет і Луцький національний технічний університет ввели ці курси як обов'язкові на першому курсі. І коли ви отримаєте презентацію Тараса, ви побачите, що в університетах, де студенти говорять про те, що курс викладається, є зменшення кількості порушень академічної доброчесності. Тобто ми маємо реальні підтвердження того, що курс працює. Оскільки я знаю, що у нас сьогодні є представники педагогічних університетів, користуюся нагодою нагадати вам про те, що є онлайн-курс «Академічна доброчесність для вчителів». Він розташований на платформі EDERA, він безкоштовний. І по завершенню цього курсу ви отримуєте сертифікат на 4 години, який можете використовувати в рамках підвищення кваліфікації. Ми пропонуємо цей курс для вчителів, але оскільки ви, викладачі, працюєте зі студентами, можливо, доречно запропонувати студентам проходити цей курс, особливо, якщо це студенти педагогічних спеціальностей, майбутні вчителі. Давайте подумаємо, що вони підуть в аудиторії і будуть викладати з тими звичками, з тою інформацією, зрештою, яку вони здобудуть. Можливо, особливо зараз, в час дистанційного навчання, доречно замість письмової роботи або тестового завдання запропонувати студентам прослухати онлайн-курс і зарахувати їхнє успішне завершення сертифікату з додатковим якимось завданням, есеєм від вражень, або що як оцінювання в час дистанційної освіти зараз дуже химерно, та багато ми підходимо до нових якихось методик. От пропоную одну з них використати. Якщо вам це вдасться, будемо раді вашому успіхові. І наступним компонентом є третій компонент – це норми на рівні університетів і рівень міністерства. Тут хотіла би наголосити на тому, про що побіжно згадував Тарас. Ми маємо багато матеріалів для університетів, для того, щоб впроваджувалися практики. Зокрема, це рекомендації щодо впровадження етичних кодексів в українських вищих навчальних закладах за авторства Єгора Стадного. Він на той час був консультантом проєкту СИЯП і був директором аналітичного центру СЕДОС. Зараз ми знаємо, що пан Єгор є заступник міністра освіти. Будь ласка, ознайомтеся з цими матеріалами. Прошу вас все-таки пам'ятати про те, що цим саме рекомендаціям з етичних кодексів 3 роки багато що змінилося, але каркасність цього інструменту залишається.
відштовхуючись від нього, можна працювати в подальшому в себе в університетах. І наступний новіші матеріали – це методичні рекомендації для закладів вищої освіти з підтримки принципів академічної доброчесності і розширений глосарій термінів та понять з академічної доброчесності. Упорядниками цих матеріалів є Володимир Вахрушин і Євген Ніколаєв. Ви бачите там лінк після них далі, ви можете зайти, ознайомитися з тими матеріалами. Ці матеріали були розіслані закладам вищої освіти від Міністерства освіти і науки України. Вони також є на сайті Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Цими матеріалами ми намагалися дати тлумачення статті 42 «Академічна доброчесність», коли вона з'явилася у 2017 році, пояснити, що кожен з термінів, які використовуються в статті 42, означає, яким чином його трактувати та яким чином впроваджувати на практиці те, що вимагає від нас закон. І от, власне, тут ви бачите зміст методичних рекомендацій і глосарію для того, щоб зорієнтувати вас в тому, про що там йдеться. Там йдеться про те, що таке академічна доброчесність на рівні закладів вищої освіти, основні види порушень. Цей список розширений, він ширший, ніж це змогли запропонувати в рамковому законі про освіту, оскільки він спрямовує. Тут ми вдаємося до деталей. Так само пропонуємо різні види академічної відповідальності. І це можна використовувати як такий плацдарм для роботи в університетах. І методичні рекомендації стосуються того, як допомогти студентам набути компетентностей з академічної доброчесності, як працювати окремо з викладацьким колективом, так само санкції. Звісно, ми про санкції не надто любимо говорити, але розуміємо, що це важливо. Етичний кодекс і особливості перевірки академічних дисертаційних робіт. Я думаю, що це буде цікаво як викладачам, як ви працюєте зі своїми студентами, так і вам, як ви працюєте над своїми дослідженнями, над своїми статтями. І забігаючи наперед, скажу, що з паном Євгеном Ніколаєвим ми плануємо вебінар наступного тижня. Стежте, будь ласка, за нашою Facebook-сторінкою. В тому вебінарі йтиметься про плагіат і самоплагіат, оскільки це найчастіші випадки, в яких виникає багато запитань в аудиторії закладів середньої освіти. Доєднуйтеся, будемо раді і будемо збирати так само запитання, які вас цікавлять, для того, щоб спікер зміг охопити їх в своїй презентації. Отже, до кодексів побіжно ми знаємо, що в законі України про вищу освіту, в законі, який вже має більше, напевно, що правок, насправді, ніж сам текст закону, проте там окремим пунктом, це, власне, одна з правок, яка була додана, йде інформація про те, що університет зобов'язаний мати систему внутрішнього забезпечення якості освіти, в тому числі затверджену політику забезпечення дотримання академічної доброчесності. Тобто це кодекс академічної доброчесності. Це пряма цитата з закону про вищу освіту. Я її тут наводжу для того, щоб підтвердити важливість цього документу. Тут є представлені етапи написання кодексу. Будь ласка, ознайомтеся з ним. Страшезно, насправді, неправильно кодекс писати, не дотримуючись цих етапів, оскільки, або, наприклад, запозичуючи цей кодекс в інших колег, тому що кожен університет є індивідуальним, кожному університету своя специфіка. Якщо ви не дослідили рівень академічної доброчесності у вас в університеті, ви не знаєте, на що акцентувати увагу. Якщо ви не зробили публічне обговорення результатів і не опублікували драфтову чи нову частину документу у себе на вебсайті, студенти і викладачі можуть бути обурені від того, що їхньої думки не запитали. Якщо ви не використали їхній зворотній відгук і не доопрацювали документ, і про нього будуть знати дуже мало, відповідно, цей документ ляже на полицю, його не будуть використовувати. І якщо немає органу, який розглядає порушення етичної комісії і немає процедур розгляду, то цей документ буде таким вказівником, проте він не буде робочим. І якраз в тому надзвичайно важлива річ для того, щоб цей документ був робочий, він міг працювати, і ми могли ним користуватися. Зараз хвилинку, я так бачу, що у мене презентацію
мою викинуло, і зараз ми спробуємо її оновити. Зараз. Так. Так, я трошки з затримками, то з'являється. Входить, ну, студенти, ми чекаємо. Так. Пані Олено, так, скористуюся, да, паузою, скажу, що бачите, там дуже у нас активне обговорення в чаті, бо багато представників саме тих закладів, про які ви кажете схвально, людям дуже приємно чути про свій позитивний досвід, про те, що ви його використовуєте. Я надзвичайно тішуся. Да, тепер ми бачимо презентацію, ви її гортаєте, ми її бачимо. Угу. Отже, слайд, який стосується рівня академічної доброчесності, дослідження саме цього рівня, я думаю, що ви зможете ознайомитися, багато хто, напевно, що вже знає про те, як з цим працювати, тому подивимося далі. Етичний кодекс, тут важливо, може бути різних форматів, тобто немає якогось стандартного формату, за яким ви маєте йти. Це може бути єдиний документ для усіх учасників. Наприклад, такою стратегією скористався Каразінський університет в Харкові. Їхній етичний кодекс охоплює повністю весь університет, і він більше такий морально-настановчий, оскільки університет є дуже великим, і їм важко охопити усіх одночасно дуже специфічними вимогами або процедурами. На окремому факультеті кожному є свої документи, якими вони користуються, які, власне, корелюють з цим етичним кодексом. Проте основний, ну, власне, такий, той документ, який вони презентують і дають своїм першокурсникам, коли вони доєднуються до навчання, це один такий морально-настановчий, як я вже казала. Інший варіант – це можуть бути окремі документи для різних учасників – адміністрація, викладачі, студенти, технічний персонал. Я, якщо чесно, не є прихильницею такого варіанту, тому що документ має все-таки охоплювати всіх учасників освітнього процесу для того, щоб це було прозоро. Ну, на жаль, ми маємо з вами розуміти, що ми живемо в суспільстві, яке поки що має мало довіри одне до одного. Тобто ми сподіваємося в тому, чи до нас ставляться чесно, чи до наших колег-партнерів ставляться це чесно. Мені здається, що така прозорість, коли все в одному документі, є важливо для того, щоб переконати учасників освітнього процесу саме от в цій прозорості. Інколи для різних сфер академічних стосунків. Етичний кодекс гуртожитку, ну це, напевно, що така весела історія. Ми знаємо, що гуртожитки і етичні кодекси, це можуть бути такі дещо непоєднувані речі, проте тут студенти, якщо вирішують згуртуватися, власне, це їхня можливість і їхнє право налагодити процеси. На кампусах все-таки етичний кодекс, він регламентує навчальний процес. І щодо етичних комісій, про етичні комісії, напевно, що важливо говорити ще проводячи місточок з попереднім вебінаром, там одна з слухачок запитала, що робити, якщо, власне, вона підозрює колегу в тому, що колега сплагіював шматок її статті. Власне, що робити? Є різні варіанти підходу до подій, але я тут, напевно, що проведу таку просту аналогію з тим, що робити, якщо перегоріла у нас лампочка в під'їзді, чи ми відразу звертаємося до президента України, чи ми все-таки звертаємося до нашої комісії, яка відповідає за стан роботи цього будинку і вирішуємо питання, власне, на тому рівні, на якому ми можемо звільнити. Ви вже вибачте мене за таке спрощення, але насправді логіка, я поясню цю логіку, якщо ми бачимо порушення, підозрюємо колег в таких порушеннях, або переконані в тому, що ці порушення виявлені, найпростіше, найлогічніше вирішити це на рівні університету. Яким чином це вирішити? Цим займаються етичні комісії. Етична комісія може обов'язково, звісно, має мати прописаний протокол, вона має мати прописані чіткі процедури. Ми наголошуємо на тому, що в етичній комісії мають бути представники і викладачів, і студентів. Залежить від того, звісно, ви обираєте, хто буде головувати. Є такі, були підозри чи побоювання того, що якщо студенти будуть присутні на розгляді порушень, до яких вдалися викладачі, можливо, буде упередження. Насправді, з практики, уже з розглядів таких ситуацій, говорять про те, що студенти часто
суворіші до порушень, які роблять самі ж студенти, ніж викладачі. Тобто, коли ми маємо комісію, де половина викладачів, половина студентів, і розглядають справу порушення, яке здійснив студент, то студенти до свого колеги вимогливіші, викладачі готові здати менші якісь санкції, ніж самі студенти. От така цікава особливість, і мені здається, що тут важливо про неї пам'ятати, тому що мають бути представлені учасники, усі учасники освітнього процесу. Має бути публікація протоколів справ. Тут це не український сайт, це, ви бачите, один з сайтів університету, американського університету, Harvard College. Ось публікація протоколів важлива для того, щоб ви, здобувачі, ваші студенти, знали, що дійсно в університеті працює ця комісія і за порушення є наслідки. Проте, вочевидь, для збереження права людини не бути озвученою, щоб ім'я, прізвище не фігурувало, ми знімаємо імена, прізвища, проте залишаємо кейси, залишаємо приклади, тоді ми можемо подивитися, що відбулося, проте не знати, власне, хто саме до цього вдався. Люди часто їм дають, наприклад, академічні випробування, та academic trial, тобто людина продовжує навчатися або працювати, і не варто псувати репутацію, якщо хтось вдався до одного поступу і потім виправився. Проте ми тут так само бачимо dropped, тобто студента, якого було виключено з навчального процесу, ось і різні варіанти розгляду справ. Оце приклад комісії з питань академічної етики і корпоративної етики Донецького національного університету у Вінниці імені Василя Стуса. Тобто не лише маємо успішні приклади роботи закордонних університетів, а в Україні вони теж є. Донецький національний є нашим партнером. Ось, і власне це я зробила скрін з їхнього сайту. Так це саме виглядає. Ви можете зайти за лінком, передивитися. У них є протоколи усіх засідань, які є в відкритому доступі. Є критерії оцінки випадків порушень, є нормативні документи. Це важливо, це все зведено в одну сторінку для того, щоб всі могли орієнтуватися, і викладачі могли спрямовувати студентів чи своїх колег до того, де знайти більше інформації. Я знаю так само успішну практику Каразінського університету, які теж мають окрему вкладку, так само Ізмаїльський гуманітарний університет. Власне, ми працюємо з 15 університетами, і в переважній більшості вони вирішили зробити таку окрему вкладку для того, щоб тримати всі документи зосереджені. Це, зрештою, простіше самому університету, тому що ви знаєте, де це знаходиться, ви не блукаєте надрами університетського вебсайту, відразу йдете на конкретну сторінку і використовуєте ті матеріали. І тут приклад Академії кодексу доброчесності Запорізького національного університету. Запорізького, я його пропоную тут для того, щоб дати коротеньку історію. Запорізький національний університет працював над своїм кодексом цілий рік. Це є великий університет. Вони зробили за рекомендованими нами приписами і оголосили громадське обговорення кодексу доброчесності. І повірте, що вони самі не очікували такої великої активності своєї громади, і студенти, і викладачі відгукнулися на документ, який їм запропонували до обговорення. Було дуже багато внесено правок, було дуже багато дискусій, було дуже багато робочих груп, які над цим працювали, але тепер власне, в 18-му році вони прийняли цей кодекс, і тепер вони самі жартують, що в Запорізькому національному немає жодної людини, яка не знає про існування цього кодексу, тому що навколо нього було так багато обговорень, що навіть технічні працівники запитували, що це і що відбувається в університеті. Тут так багато студентів в вечірній час сидять в аудиторіях і про щось активно говорять. Тому ми бачимо, що публічність обговорення, вона є надважливою, якщо ви хочете, щоб кодекс працював. Якщо ідея в тому, щоб кодекс був написаний, лежав на шафі в ректора чи в проректора і був в гарній твердій обгорці, красивий на дорогому папері надрукований, звісно, це варіант, він є недоречним, проте важливо пам'ятати головну ідею, для чого ми робимо ці документи. Якщо ми їх робимо для того, щоб
ми хочемо підвищити якість освіти в університеті, що ми хочемо, аби студенти і викладачі дотримувалися етичних правил, дотримувалися корпоративної відповідальності і несли відповідальність за імідж університету не тільки на ринку української вищої освіти, але і закордонної вищої освіти, тоді ми маємо підходити до цього відповідально. Якщо ж ні, то вибір кожного університету, звісно, за ним. І я думаю, що кожен вирішує, якою стежкою іти. Ми пропонуємо іти тією стежкою, яка власне працює. І от сьогодні я спробувала вам показати ці приклади. Це останній слайд. Я перебрала 7 хвилин, за що перепрошую. Наші контакти, будь ласка, заходьте, діліться власними враженнями, реєструйтеся на заходи, вебінари. Будемо раді вашим запитанням. І в подальшому сподіваємося, коли ми повернемося до нашого нормального, звичного ритму життя, ми з вами зможемо побачитися особисто. Дуже вам дякую за увагу. Дякуємо, пані Яно. Я не очікувала, що ти тільки сказала, як приємно слухати нашим слухачам про себе компліменти, що ви згадаєте і мій рідний університет, де я була від студентки до завідувачки кафедри, саме Донецький національний медіапісів, практичних порад, і бачимо, що велика кількість подяк в чаті. Вже, пані Яно, дякую вам, що ви одразу відповідали на запитання, які з'являлися. І в даному випадку підемо таким чином, що якщо ще будуть запитання до нас надходити, то ми їх просто агрегуємо знову і відправимо нашим спікерам. Приєднуюся щиро до всіх компліментів і подяк, які ми бачимо в чаті. І ще раз вам дуже вдячна, абсолютно впевнена, що це не остання наша співпраця, не останній, але все ж таки з мрією про офлайн-зустрічі. Пане Тарасе, пані Яно, дуже дякую вам. І нагадую про запрошення на завтрашній вебінар. І також ми кожен з учасникам нашого проєкту, ще раз нагадуємо, хто не отримує раптом, то подумайте чому. Ми кожну п'ятницю робимо дайджест, ми розсилаємо цікаву і корисну інформацію. І якщо від американських рад будуть якісь такі оголошення, ми радо також їх помістимо в наш дайджест і будемо раді співпраці знову. Дякую. Супер. Нашим. Дякую, пані Олено. Дякую всім. Дякую вам.